Вулиця Краснолиманська. Вона тягнеться впродовж всього міста. На ній кілька місць для збору твердих побутових відходів. І на всіх – купи сміття. Воно не тільки вщент заповнило контейнери. Гори відходів і поблизу майданчиків. Вітер розносить його по сусідніх вулицях, заносить у двори. Якщо врахувати, що зараз стоїть надзвичайна спека, то процес розпаду сміття і видно, і відчутно. Запах тут стоїть жахливий. Люди кажуть, не можуть навіть відкрити вікна. І вже втомилися битися у закриті двері місцевої влади. Скільки б не зверталося до можновладців, ситуація не змінюється. Бардак повний. Ні ісполкому не треба, ні ЖЕКу, нікому. То у них машини поламаються, то у них бензину нет. Дишимо от цими, діти бігають, вітер заносить все, ці самі коти, собаки розтаскують кругом, не успіваємо убирати. Почалася от ця жара один раз у місяць. І все, то ні дворників, що в парку там такої, ні одної клумби, нігде нічого, ні одного цвіточка. Наша знімальна група проїхалася по інших вулицях міста. Картина скрізь однакова. Та й у мерії не заперечують. Проблема є. Причиною ж такого становища називають застарілий автомобільний парк комунального господарства. Тут лише дві сміттєзбиральні машини. І обидві на ремонті. Водій Микола сьогодні навіть не виїжджав. Ремонтувати потрібно кожен день. Запчастей нету. Все виходить, коли це зі строя. Як виходите з положення? Ну як, що-то знайшли, що-то поставили. Поки їздить, їздить. Підтверджує це і директор Роденського багатопрофільного комунального підприємства Сергій Каблов. Стверджує, техніка зношена на 100%. Изношен транспорт, которому на даний момент 37 років машині. Вторая теж поломана. Завтра приступаємо к ремонту второї машини. І на протяжении трьох недель ми вже машину ремонтировали 6 разів. Тобто все тільки із-за старого транспорту. Придбати новий автомобіль поки що немає можливості. У бюджеті міста для цього грошей не вистачає. Натомість цьогоріч вдалося вирішити іншу проблему. За екологічні гроші тут придбали новенькі контейнери. Ми составили таку програму, сфотографували наші незакриті контейнерні точки, поїхали в Донецьк, защитили цю програму. Приобрели 15 контейнерів, знайшли найдешевшу ціну 1200 гривень, такої ціни, в принципі, це з привозкою. Приобрели 15 контейнеров на 18 тысяч и плюс еще у нас 60 тысяч, те, которые мы благоустроили наши незакрытые контейнерные точки. Якщо ж говорити про інші проблеми Роденського, у місті значно відстають від графіку промивки і опресовки внутрішньобудинкових опалювальних мереж. Через непорозуміння між тепловиками та житловиками тут довго не було підписано жодного акту прийомки будинків. Зараз ситуація зрушилася з мертвої точки. Дзвоним теплосеть, нам дають представителя. Представитель приходит, делаем опрессовку. Ну, все как положено по закону, по указам стало. Сергій Каблов запевняє, із 176 будинків готові 155. Акти ж підписані по 30. Планують до кінця серпня підготувати всі.